Шановні колеги, Вадим Зінович, шановна президія, звертаю вашу увагу на те, що щось недобре відбувається з автором закону про зняття депутатської недоторканності Петром Олексійовичем Порошенком, який зараз відсутній на своєму робочому місці. Як ви можете знати, він десь біля 26 раз не з'явився на допит до Державного бюро розслідувань. Чому не сидить Порошенко? Це те питання, яке лунає вже майже з травня, і кожен хоче знати з наших виборців, що відбувається. Чи він справді порядна людина, і все це відбувалося з якимось іншим фігурантом, чи він нехтує законодавством, чи він нехтує обов'язками громадянина та народного депутата нашої країни і зухвало плює в обличчя нам всім. Я пропоную вам, якщо до кінця цього місяця він не з'явиться на допит, як повинен, викликати в парламент генерального прокурора України пана Рябошапку та задати питання, що зараз заважає пану Рябошапку притягнути пана Порошенка на допит. Є питання, на які повинна пролунати відповідь. В першу чергу, чим він керувався, коли надіслав наших моряків на загибель до Керченської протоки заради введення військового стану та зриву президентських виборів. Я закликаю вас підтримати виклик генерального прокурора, якщо пан Порошенко буде продовжувати не з'являтись на допити. Порошенко повинен бути у в'язниці. Дякую.